А в Грузії відбулися вибори у місцеві органи управління. На посаду мера Тбілісі лідирує колишній футболіст та екс-міністр енергетики Кахра Каладзе. За нього проголосували близько 54% виборців. Це дані екзит-полу. Окрім нього, на посаду очільника грузинської столиці претендують ще 12 кандидатів. Перші офіційні результати оголосять вночі. Сьогодні у Грузії обирали очільників 64 міст і районів, а також депутатів муніципальних законодавчих органів. Я за те, щоб місто було екологічно чистим, що добре працював транспорт, а міська урбаністика була впорядкованою. Я проти хаотичної забудови. У місті повинно відчуватися життя. Місто має бути повним любові, історії та культури.